Ми перебуваємо в Вірпінському військовому шпиталі. Саме тут, друзі, проходять реабілітацію наші воїни, дівчата, хлопці, чоловіки, які пережили ампутації, кінцівок внаслідок травм, отриманих на війні. Для чого ми сюди приїхали? Перш за все, продемонструвати вам, хто ці люди, а по-друге, розказати про історію їхнього самопідтримання, про історію їхньої сили і про те, як держава їм в цьому допомагає або не дуже. Це буде дуже чесна розмова. Ідемо. Госпіталь розташований на території військового містечка і підпорядковується Міністерству оборони України. Нині потрапити сюди через пандемію COVID складніше. Для нас зробили виключення за умови дотримання усіх карантинних вимог. Розмову із начальником госпіталю починаємо із головної теми абсолютно всіх лікарень. Я не можу вас одразу не спитати про некомфортне, адже через велике коло знайомств з військовими і з волонтерами, я знаю, що через хворобу COVID частина лікарів, на жаль, відійшли від роботи, і їх зараз вкрай мало, катастрофічно мало, б'ють на сполох волонтери. Нас ніхто не чує. Як насправді? Я хочу заспокоїти вас. В нашому закладі невеликий відсоток пацієнтів хворих. На даний час, по-моєму, четверо наших працівників, військовослужбовців лікуються, але це є форми легкі і вони лікуються вдома. Отже, заражених медиків одиниці. Лікувати наших військових є кому. Проте з тестами біда, як і повсюди. В госпіталі не роблять аналізів на коронавірус. У нас нема ПЛР чи ІФА-лабораторії, тому всі, в кого і нема клініки інфекційних хвороб, тому всі, в кого є підозри на цю хворобу, ми або набираємо матеріали і направляємо в наш національний центр, або пацієнти самостійно з дотриманням всіх вимог туди їдуть, звичайно, нашим транспортом. Дорогою до госпіталю цікавлюся, яку зарплату отримує лікар-реабілітолог. Мотивація, окрім ідеологічної, це допомагати воїнам, які наші зади захищають там на сході, а потім сюди приходять реабілітуватися. Яка зарплата нині в реабілітологів? Якщо це є військовослужбовець, то це є 20 тисяч. 20 тисяч на місяць. Так. Угу. Якщо це є цивільний, це біля 8 тисяч. Прямо з порогу нас зустрічає, хто б ви думали, правильно, президент України. Що тут робить Володимир Олександрович, який казав, що не треба вішати його портрети? Поряд із портретом Зеленського мапа. На ній прапорці. Тут місця, звідки приїхали пацієнти, що захищали і захищають нас на війні. Є навіть ті, хто приїхав боронити Україну з-за кордону. Бачите, є з Кишинева, з Білорусі, є з Грузії, на жаль, тут вона не є. Тобто ті люди, які приїхали допомогти Україні, були в Збройних силах України і отримали поранення, ампутації, вони в нас отримали цю допомогу. За рік через госпіталь проходять 8-9 тисяч військових і ветеранів. Отримує нині тут допомогу і Тетяна. Доброго дня, можна до вас? Привіт. Ми зайдемо. Окей. Давайте я принесла ж подарунки. Тетяна – одна із трьох курсанток, яких збив п'яний майор Володимир Холодний на території військово-медичної академії 25 серпня. Всіх постраждалих у важкому стані тоді доправили сюди, до військового шпиталю. В них були переломи кінцівок і численні травми. Саші Гуй та Тані Ніколаєвій ампутували по одній нозі. Третій дівчині Галині Николин кінцівки вдалося врятувати. Але попереду ще тривале лікування та реабілітація. На цих кадрах дівчата після операції. А це один із курсантів, який допомагав рятувати їх після аварії. Тетяна зараз проходить в госпіталі реабілітацію. Мене звати Яніна, це тобі книжку принесла. Мені здається, що я багато що пережила, можеш почитати. Поговорити з Танією нам трохи заважають. Кілька співробітників у військовій формі. Ще щонайменше троє людей із камерами від самого входу фіксують кожен наш крок. Боже, скільки їх, подивись.
понабігали. Не звертай уваги, це дійсно поза камерою. Щиро, це тобі квіти. О, в тебе є вже, бачите, бо ж у нас тут квіткова красуня. Надмірна увага до знімальної групи «Соромно» не дає змоги поговорити з Танею без зайвих очей. Нас не залишають ні на мить, навіть на моє прохання. Що зараз от в тебе таке основне, що ти собі поставила за мету найближчим часом досягти? Ну, зараз ми готуємо куксу до протезування. Угу. Ось. О, та, давайте. Та я поставлю, можливо. Угу. Якщо можна, можна попросити, велика кількість людей, ви можете вийти лишити нас одних, будь ласка. Дуже багато людей, дуже. Це схоже на якийсь візит Зеленського до військового госпіталю. Це ми не такі пафосні, у нас все дуже окей. А, зараз готуйтесь до протезування, так? Так, тому що ще не все позаживало, от, якби, і організм бореться з ранами, ага. А ми боремося, щоб м'язи не втрачали свою пластичність, еластичність і силу. А яким чином, скажи мені? Це лікувальна такі... фізкультура. Це лікувальна фізкультура? Так, звичайно. Угу. Ти, ну, я не знаю, як ти психологічно, ти вже змирилася з тим, що в житті от такі от випробування і далі да. треба їх змирилася. Да. Сучасні методи протезування, мені здається, дають можливість вже далі більш адаптуватися та і мати таке життя. Ну, в нас були, в принципі, нам не дали занепасти духом, у нас були досі такі надихаючі приклади, до нас приходили дуже багато хлопців. Одноногих приходили і без ноги, так що це, в принципі, так надихало. Надихало тебе. Тримаєш образу на цього майора? Як ти сама собі пояснила те, що відбулося? Ну, я розумію, що це життя і таке могло статися будь-де, будь-в якому місці, будь-коли. Ми, ну, якби від цього ніхто не застрахований. І просто це треба сприйняти і йти далі. Зла не тримаєш? Ну, просто... Саме головне – не сідати п'яним за руль. Оце саме таке якесь, ну якби, безвідповідальність. Ось так. Ти дивилася потім судові процеси, його розмови і все решта? Ну, так, я дивилася те, що виходило в новинах, ага. Якби, не знаю. Я поки що його тако сприймаю, ну, говориш собі, він собі щось одне говорить, ми собі щось інше знаємо. От. Якось воно так, не знаю. Я не знаю, як я сприйму те, коли я з ним зустрінуся, це вже буде зовсім інша історія. Від компенсації з боку майора всі потерпілі дівчата відмовилися одразу. Зокрема, через те, що в нього онкохвора дружина та дитина із ДЦП. Нині він у слідчому ізоляторі. За рішенням суду Володимир Холодний отримав 2 місяці під вартою в вигляді запобіжного заходу без права застави. Наразі Таня готує документи на фінансову допомогу від держави. Після протезування буде проходитися військова медична комісія, буде проходитися МСЕК, буде отримуватися група інвалідності. Ось і тоді вже після висновку МСЕК буде якась оця допомога фінансова. Угу. Зараз за рахунок чого ти живе? Зарплатня приходить. Зарплатня приходить. Скільки ви військовослужбовці зарплатня? Ну, нормальна, в принципі. Ну, розкажи. Ну, ми так як молодші лейтенанти, і плюс слухачі академії отримуємо 12600. 12600 на так, місяць? Так. Угу. Окей. Я тебе спитаю про... Ти на війні не була? Ні. Не була? Ти тільки вчилася, власне, так? Так. Як далі? Буде протезування? Ти матимеш можливість пересуватися, виконувати, ну, певну кількість професій, та? Ну, це 100% медицина. Я від неї не відходжу, в будь-якому випадку це 100% медицина. Дякую тобі. Сподіваюся, що ми тебе тут не замучили і дискомфорт тобі не створили. Розкажи Дякую. Мені, як почитаєш книжку, добре? Добре. Чи то така гостинність з боку керівництва у госпіталі, чи то бояться, аби ми не заблукали коридорами, але нас знову взяли у коло супроводу. А можете з нами всі не заходити, будь ласка? Бо це такий створює тиск, коли всі заходять. Військовий у коридорі трохи ніяковіє, забачивши цілу делегацію. Василю, ну я вам, по-перше, дуже дякую від нас всіх. Я розумію, що тут стоять люди, які не дадуть вам сказати так, як вони є, але я думаю, що ви люди сміливі, тому можна. Наскільки от держава після того, як ви виходите звідти, вам допомагає ну, реабілітуватися вже в житті? Та, ну, поки все добре, якби я задоволений всім. Що будете робити після госпіталю? Думали про це? Треба ніби виписатись. Ну, це ж станеться. Ну, колись.
колись. Там буде видно. А цей боєць вже місяць, як лікується в шпиталі. Потрапив сюди вперше за 6 років, що воює на Донбасі. Він нам майже з порогу розказує все, як є. Де отримали травму? На фронті. Ну, це ясно. А де саме, чи це секрет? В районі Донецька. В районі Донецька. І скільки ви були в ООС? Вообще? Да, вообще. З 14-го року. З 14-го року? Да. І це сталося от... Да, на 6-й год. Отак. Ну, буває. У нас змінився Верховний Головнокомандуючий, ну, змінилися посадовці. Якимось чином це вплинуло на... Звісно, стало намного хуже. Хуже стало? Звісно, хуже. І обезпечення хуже стало, і відношення к нам хуже стало. А в чому хуже? А хуже в тому, що, виходить, вот эти непонятные запреты были на стрельбу, то есть на вот эти, на ответный огонь. Вот. То есть если нас начинают атаковать, там, обстреливать, то есть мы должны там какие-то, я не знаю, непонятные аргументации, то есть сначала мы должны рассказать, показать, а потом только стрелять. И за это время может произойти много. Могут люди погибнуть, может кто-то быть ранен. Как вам это объясняют? То есть они это объясняют? Они никак не объясняют. А кто нам что будет объяснять? Есть приказ, выполняй. Ну да. Не стріляйте, по вам стріляти не буду. Клас. Клас. Я дивилася інтерв'ю Зеленського BBC. Ну це ж минулого тижня. Да, і там вас питали з приводу того, що ви обіцяли війну закінчити. Видите, що не виходить, а ви тикали своєму попереднику, що ну, у тебе не вийшло, я це зроблю. І там така фраза прозвучала, він каже, ну чому, ми добилися багато чого, у нас тільки один загиблий за весь цей час, і типу стали... Хіба? Та, і стали менше стріляти. Ми зараз покажемо глядачам цю пряму мову. Ми реально ну, не реагуємо на якісь деякі поодинокі постріли з окупованої території. Ми не повинні зробити того, що призведе до ескалації цього конфлікту. Але є бойові втрати. І це найголовніший результат. За 75 днів бойових втрат одна людина загинула. Одна. Я вважаю, що це наша перемога. От як би була можливість йому сказати? Він вірить, по-перше, в те, що Путін такі, з ним можна домовитися? Я, мабуть, думаю, що вірить. Вірить? Я думаю, що так. Да. Тобто я взагалі не можу зрозуміти смисл в цій вірі. Росія з кожним днем скатується в це. Вони за неї зацепляються, як за соломинку. Совєтський Союз, от хочеться сказати, колбаса по 2,20. Да, водка там дешева. Тобто мені немає ніякого смислу. То за що ви цепляєтеся? Війну можна закінчити тільки победою або пораженням. Якби була можливість з ним поспілкуватися, от Зеленським, і почути військових, не тих, що там сидять з ним за столом на 14 жовтня і ну, мовчать, бо над ними стоять люди. Ну, от зараз та, нас ви розумієте, я що думаю, що нема смисла з ним спілкуватися. Тобто у нього є якась програма, у нього є якесь видіння, він просто не слышить. Мало виходили люди на вулицю, мало люди писали там во всіх соцсетях, напередон, і ви, наприклад, теж озвучуєте наші требування, как бы наше мнение. А так он, мабуть, хоче від определенних людей слышать то, що йому подобається. Тобто не то, що на самом деле є, а то, що йому подобається. Тобто, може, він дійсно, ну, я так думаю, що він дійсно в це вірить, що Путін миротворець, у нього в глазах мир. І тому подобне. З Росією треба дружити. Я думаю, що він в це вірить. Ну і опять же, мабуть, хтось ззаді за вірочки теж дергає. А в мене був рандеву Яраш, і ми з ним говорили з приводу того, ну от зараз же ми стільки всього пережили, такий у нас досвід є, що як вони будуть себе вести. Мені здається, що ми ну, абсолютно точно можемо прорахувати їхні кроки. Він каже: ну, ми здатні зараз іти в наступ. Дайте тільки волю і зброю, і відмашку нашим військовим. Я думаю, відмашку. Зброї вистачає. То, що у нас є, у них не краще зброя, ніж у нас. Тобто це не якась технологічна армія. Это, грубо говоря, воюет большая советская армия против маленькой советской армии. Может быть, у нас еще с вооружением есть что-нибудь еще и получше. То есть то, что нам в свое время до 19-го года американцы поставляли, и сейчас вот. Вот. То есть это то, что у нас есть, я думаю, что нам хватит. То есть это было бы политическая воля и все. Ну а военные в общей массе, ну сложно говорить, я понимаю, это очень субъективно. Они готовы идти в наступление? Ну, я думаю, что готовы. Я готов.
Спасибо вам большое. Боже, а хто це нас теж знімає? Це наша прес-служба. Ага, окей. Наша розмова далеко не про реабілітацію, тож ми знову під пильними об'єктивами телекамер прес-служби Міноборони. Пошли ми. Всього спасибо. Спасибо вам теж. Про реабілітацію в госпіталі тут можуть розказувати годинами. І це, без перебільшення, один із найсучасніших медзакладів для військових, де все, як то кажуть, за останнім словом техніки. Пацієнти, коли перший раз починають одягати протез, вони стають до цих брусів, починають себе дивити в зеркало. Чому тут зеркало? Для того, щоб вони бачили, як це все відбувається, для того, щоб це все йшло на підсвідомому рівні. І починають робити перші кроки. Це є тредміл, який міняє швидкість. Тобто людина, коли навчилася ходити, ми можемо регулювати її швидкість, дистанцію відповідно і кут нахилу. Тобто він ще і піднімається для того, щоб зробити більш важчим цю його щоденну роботу. Дякуємо вам. Нарікань на умови немає ані у пацієнтів, ані у лікарів. Чого зараз от не вистачає госпіталям для того, щоб повноцінно виконувати роботу і збільшувати майстерність? Обладнання. Сучасне обладнання. Розкажіть, чого нема? Госпіталь ж отримав дуже багато сучасного обладнання зараз. Дуже багато зараз апаратури ми отримали за останні ці 3 роки. Так що повноцінно в нас, да. У нас все добре, а що в других госпіталях. Ні, я вам вірю, я вам вірю. В госпіталях я не знаю, а обладнання дуже багато отримано, і ми працюємо на сучасному рівні навіть западними країнами. Все у шпиталю добре, і обладнання є, і зарплата. Щоправда, із відповідями на ці питання лікарю-хірургу допомагають. Ремонтоване приміщення є, тобто ми всі ті маніпуляції, які потрібно підтримувати дослідженням, тобто скануванням, відповідно є комп'ютерний томограф. Так, а це було закуплено у 18-му році? Так. А, ну тобто це ще за попередньої влади? У 19-му ми запустили. Запустили, але закуплено було ще за попередньої влади. Я боюся помилитися для того, щоб не сказати. Ну, наприклад, це відділення ми відкрили в кінці 19-го року. В грудні місяці. В грудні місяці 19-го. Ага. Вибачте, можна ми з лікарем поговоримо? Дякую. Ну, він просто не медійна особа. Він я бачу. Зарплата змінилася за останній час? Звичайно. Збільшилась? Збільшилась. Розкажіть, наскільки? Наскільки, не знаю. Скільки на руки получається? Скільки на руки получається? 20 тисяч. 20 тисяч? Да. Це збільшилось в 19-му році чи в 20-му? Ну, це порівняно з предыдущим, да, за рік. За рік збільшилась зарплата. А була скільки? Була десь 17. Ага, а це в рамках чого? Чи ви не знаєте, в рамках чого збільшилось? В рамках другої хвилі реформи? Не знаю. Чи... Не знаю, в чому, в рамках яких. Не дізнавалися, не цікаво? Не дізнавалися. Окей. І вони прості люди, вони бачать все. А чи як це? Як це прості люди? Це ж лікар, він має розуміти, чому йому збільшили, чому зменшили. Що отримую, дай отримую. Ого, дякую, дякую вам. Зрозуміло, дякую. Це дуже добре, круто, круто, що змінилося. Бачите, недаремно Володимир Олександрович у вас на першому поверсі висить. Зарплата в хірурга зростає, але за рахунок чого саме? Він, як людина проста, за словами адміністрації шпиталю, не надто цікавиться. Моя ж цікавість не випадкова. В серпні чиновники командування медсил Збройних сил України погоріли на хабарі в 1 мільйон гривень. Їх викрило СБУ. Корупційна схема була проста. Чиновники обіцяли комерційній компанії гарантії, що та виграє тендер на закупівлю великої партії засобів захисту для армії. Натомість гривня з кожної маски мала перепадати чиновникам. Простими словами, треба було відкатити. Тож, кому війна і порятунок, а кому і на біді заробити не гріх у вищих ешелонах влади. Тож, скільки платять хірургам, що рятують життя наших захисників у військовому шпиталі, хвилює не тільки мене, але й, впевнена, і вас, українців. Мій приїзд до шпиталю – не чергова перевірка і не запланований візит високопосадовців. Втім, прощаються зі мною підкреслено чемно і з військовим вишкілом. Дякуємо вам. Якщо потрібна якась допомога медійна, настрашити наше керівництво або навпаки розказати про щось хороше, що зроблене, маякуйте.